Сьогоднішня наша зустріч вона не просто про економіку, це чіткий сигнал політичної і економічної підтримки українського народу. Пані канцлер, я хотів би розпочати свою промову зі слів особистої подяки вам за ваше сильне лідерство, за вашу підтримку. Український народ і український уряд це знає. І цінує. На інвестиційної конференції начебто не треба говорити про політику. Але я хотів би почати саме з демократії. З демократії і свободи. З демократії і свободи політичної і з демократії і свободи економічної. Так як це все пов'язано. Країна не може бути вільною і демократичною політично, якщо у неї немає сильної відкритої економіки. Найкращий захист прав і свобод людини і громадянина це тоді, коли в Україні є справедливість, це тоді, коли в Україні є економічне зростання, це тоді, коли в країні є робочі місця. Це тоді, коли популісти не перехоплюють і не знищують правильні реформи, які здійснюються в країні. Наш народ довів, що ми демократична держава. На Майдані українці вибороли свою політичну свободу. І ця політична свобода була підтверджена чесними і прозорими. Виборами президента України. Ця політична свобода була підтверджена чесними і прозорими парламентськими виборами. Буквально через два дні ми будемо проводити муніципальні вибори, які повинні пройти так само, як пройшли парламентські і президентські вибори. І настане час, коли місцеві вибори Будуть також проведені в Донецьку і Луганську, так як Донецький Луганськ був, є і буде частиною української держави, як і автономна Республіка Крим. Історія попередніх 20 років різних українських урядів і історія останніх. Вісімнад місяців поточного уряду є вкрай різною. В першу чергу у прийнятті тих рішень, які цей уряд зобов'язаний був прийняти. Тоді, коли, після парламентських виборів, моя партія отримала перше місце за партійними списками, я чудово усвідомлював, які виклики стоять. Перед новим урядом і особисто мною. І мене не обходило і не обходить мій політичний рейтинг. Так само, як і не обходить політичний рейтинг жодного з членів чинного українського уряду. Нас обходить рейтинг української держави. Це ціль для того уряду, який хоче провести зміни. Саме тому ми зобов'язані були прийняти вкрай непопулярні і складні рішення яких їх треба було 20 років тому приймати. В першу чергу ці рішення були спрямовані на запровадження соціальної справедливості і перегляду всієї соціальної політики країни. І ви можете усвідомити, як сьогодні нам складно. Складно тоді, коли ти, переглядаючи соціальну політику, зараз не маєш можливості підвищити життєві стандарти, так як цього очікують люди. Але в рамках цієї соціальної політики. Ми на кінець-то запровадили справедливе пенсійне забезпечення. Ми скасували спеціальні пенсії. Ми скоротили дефіцит пенсійного фонду. І ми знайшли ресурс два місяці тому для того, щоб підвищити життєві стандарти для українських громадян на 19%. Звичайно, цього не вистачає. Але це перший крок: фінансова стабілізація. Нам треба було прийняти так само ті рішення, які не приймались двома десятками років тому. Кишенькові банки, які були наплоджені сотнями в країні, треба було почистити. І Національний банк разом з урядом взяв на себе відповідальність в тому, щоб привести банківську систему до високих європейських стандартів. Декілька десятків банків вже ліквідовано. Ми повністю запровадили нову систему роботи фонду гарантування вкладів. Уряд активно працює над тим, щоб стабілізувати банківський сектор, так як банківський сектор це бенчмарк для будь-якої економіки. У нас на кінець-то протягом останніх двох місяців почалась позитивна динаміка по вкладенню депозитів в український банківський сектор. Це означає, що ситуація стабілізується. Вперше за останні 20 років всі зобов'язання, які були взяті українським урядом, як би їх не було складно виконувати, були виконані. Це зобов'язання перед МВФ. Це не програма МВФ, це українська програма. Програма українських реформ, які вкрай потрібні для країни, для того, щоб країна розвивалась далі. На порядку, нашому денному, подальші серйозні кроки. Кроки по реформуванню української економіки, кроки по змінам. І ви знаєте, я вам відверто скажу, що процес реформ має тільки одне визначення: він має початок, він не має кінця. Адже Німеччина також реформується. Німеччина також постійно змінюється. І нам треба так само разом спільно дуже багато робити для того, щоб наші нації. Були сильні і успішні. Для проведення цих реформ нам потрібна ваша підтримка. У нас з вами двостороння дорога. І угода про зону вільної торгівлі, яка набуде чинності з 1 січня. Я ще раз хочу вкотре підкреслити. Що угода про зону вільної торгівлі набуде чинності з 1 січня. Хоче це хтось чи не хоче, але Україна буде частиною європейського економічного простору без сумніву. Ця угода це шлях до того, щоб українська економіка модернізувалась. Є багато дискусій про те, де наш ринок, який наш ринок. Ми розберемося, де наш ринок. Основне питання з чим виходити на ринок. Я не хочу, щоб українська економіка залишилася далі сировинною економікою. Ми повинні мати ті стандарти, ті критерії і ту якість продукції, яка є в Німеччині. І тоді українська економіка знайде будь-який інший ринок. Тоді українська економіка стане насправді конкурентною, демонополізованою і сильною. Тому шлях реформ в економіці. Передбачений нашою з вами спільною угодою угодою про зону вільної торгівлі. Політична воля і єднання країни це умови для проведення цих складних реформ. Я от пригадую, знаєте, коли 18 місяців тому прийшов в Офіс прем'єр-міністра України, знаєте, скільки в нас було на рахунках в державному казначействі, от скільки взагалі грошей було на всю Україну. 10 тисяч євро. Це все, що було на рахунках держказначейства. А знаєте, скільки сьогодні у нас на рахунках державного казначейства? 5 мільярдів доларів. А знаєте, наскільки у нас зросли сьогодні золотовалютні резерви? З 6 мільярдів, коли ми прийняли, до 13, практично, які у нас вже сьогодні є. А знаєте, наскільки у нас зросли доходи бюджету? Це, до речі, ще один індекс того, наскільки ефективно і прозоро працює вся державна машина і чи є результат від детинізації економіки? Плюс 50% до показника минулого року. Тобто ми проявили прагматизм, ми пройшли і будемо проходити далі, я підкреслюю. Дуже складні реформи, які потребують політичної підтримки, і ми сподіваємось на те, що разом з нашими німецькими друзями ми дійсно побудуємо наші країни спільно.